Коротше кажучи, я попрацював, а потім почав знімати відео. Тобто я кажу, а можна, а відео я як вмів знімати? Ми робили один фестиваль сучасного мистецтва, Zig Zone Fest. І територія, типу сквот, от як Google Fest, тільки там, де можна все, де нема сценарія, де приходять художники, музиканти, ну, по суті, що хочуть, роблять, але це цікаво виглядає, да? От ми таке робили, я там просто підглядів, як мої знайомі монтують відео якесь в прем'єрі, і попробував сам, мені сподобався процес, і просто почав пробувати, і знімав на мильничку. Паралельно на телекритиці я кажу, давайте я спробую зняти відео, як працює ложа преси в Верховній Раді. Пішов в Верховну Раду, пацанчик такий, появляється, ложа преси – це такий, це пул журналістів, журналісток. От, що це було? Це був гендер? Та я не можу терпіти, коли я хочу пояснити, да, я потім розкажу про гендер. Я за гендер, я проти фанатизму у фемінітивах. От, тому що він журналіст, вона журналістка, разом вони журналісти, і нічого в цьому такого немає. Там є і він, і вона, просто множина української мови. Ні, журналісти і журналістки. Ну, просто так, в одній... Окей. Так от, власне кажучи... Ти прийшов знімати ложу преси? Да, з такою милічкою, це дуже смішно, тому що журналісти самі не люблять, коли їх знімають. Вони знімають всіх, але коли тільки на них направляєш об'єктив, вони або ховаються, або морозяться, або починають говорити дурниці. Ну, вони так багато бачать людей, які говорять дурниці, що розуміють, що їх ця доля теж не у мене. Це парадокс, тому. Але вони самі, в них вимикається журналістське, вимикається людське, да. І вони можуть навіть казати, убери камеру на повному серйозі. Самі не пам'ятаючи, що коли тобі хтось так каже, то це бінго! Хороший момент в сюжет! Супер! Дякуємо, що ви це зробили. Убери камеру. Убери, алло! А у вас є разрешение на аккредитацию? На аккредитацию разрешение есть? Разрешение на аккредитацию? Да. Есть? Есть. У нас все есть. Сейчас достанем.